Це переселенка із Бердянська Людмила Шолух. Жінка із трьома дітьми покинула рідне місто через те, що окупаційна влада погрожувала забрати малечу в інтернат. Я як воєнна зобов'язана, як медик, а мене хотіли забирати. Я зібрала дітей і уїхала. Їхали платно по 2000 чоловік, навіть за дітей. З 7 серпня родина проживає у Запоріжжі. Спочатку ночували в одному із дитячих садків міста. Потім в хабі для переселенців їм запропонували переїхати до центру з надання допомоги внутрішньо переміщеним особам «Invest Hills». Окрім родини Шолох, у центрі нині проживає 120 переселенців. Вони тут безоплатно живуть. Продукти отримують від волонтерів. Центр працює з 28 квітня за фінансуванням приватної компанії. «Invest Hills Vesta», каже його керівник Микола Городенський. У нас було це приміщення в Запоріжжі, і це регіон саме найближче до бойових дій. Я коли сюди приїхав, тут була куча сміття, приміщення було не прибране, працювали сантехніки, які проводили нам каналізацію, тут повністю все замінювали. Цьогоріч влітку рахунки компанії «Invest Hills Vesta» заблокувала СБУ України, каже Микола Городенський. Через це в прихистку з'явилися борги за комунальні послуги. Також немає можливості відновити опалення. Весь серпня 2022 року, не маючи абсолютно ніяких підстав, за клопотанням слідчого СБУ, Галицький районний суд міста Львова накладає арешт на рахунки і блокує. Тобто з метою завдання максимальної шкоди групи компанії «Invest Hills» накладаються арешти на майно, на грошові кошти. Наразі йде розгляд в апеляційному суді. Щодо цієї ситуації Суспільне надіслало інформаційний запит до Служби безпеки України. Чекаємо на відповідь. Аби розібратися у ситуації, яка виникла у Запорізькому центрі з надання допомоги, була створена комісія з представниками районної державної адміністрації та виконкому міста. Представник комісії Олег Буряк каже, центр не відключатимуть від енергопостачання та води. Ми договорилися про те, що юристи компанії дадуть нам повністю рішення ухвалу суда, щоб ми на основании этого решения могли дальше двигаться. Ухвалу суда нам никто не дал. 2007 року вокруг цього здания у собственника є определенные відносини з іншими там позовичами, судами там і так далі. Тому є юридична часть, яку би ми хотіли, щоб вони не впутали вас. І в цій юридичній справі навели лад. Ця будівля була вже 2 роки тому ще відключена. Другим власником цього будинку. А зараз вони звернулися з оновленням постачання на цю будівлю. Концерн міської теплової мережі на сьогоднішній день готово подати туди тепло. Для цього треба звернутися до концерну МТМ письмово, отримати договір, підписати його двосторонньо і отримати тепло. Ми готові хоч з завтрашнього дня. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.